Регулювання цін та обов'язкове ліцензування препаратів. Держава робить все, аби ліки стали доступними. Реформа відбувається у Вінницькій, Дніпропетровській, Донецькій та Київській областях. Під цю реформу зроблені програми, відповідні рішення президента, Міністерства охорони здоров'я. Отримати рецепт за пільговими цінами можна буде у сімейного лікаря. У рамках реформи столичні медики, що замінять дільничних, уже мають автопарк. Зі створенням цих центрів первинної медичної допомоги з'являються абсолютно нові можливості. Сьогодні вже можна констатувати, що реформа крокує повністю містом Києвом і дійшла до всіх районів. Ліцензування імпортних ліків з ініціативи президента призвело до зростання обсягів вітчизняних медпрепаратів більше ніж на 20%. Дуже широкий асортимент препаратів йде і більш доступні ціни, ніж на імпортні препарати. З 1 лютого максимальна вартість інсуліну не перевищуватиме граничний рівень. Такі заходи знизять ціни до майже 21%. Як це сталося з ліками проти гіпертонії? Лікарські засоби для лікування хвороб з гіпертонічною хворобою відпускаються тільки за рецептом лікаря відповідної форми на бланку F1. З зазначенням дози препарату та міжнародної непатентованої назви. Сімейний лікар зробить медикаменти ще дешевшими. Він виписує рецепт за спеціальною формулою. Це дасть можливість пацієнту обрати найдоступніші препарати.